Хорошо, готовы? Да? Можна починати. Патріотизм – це не лозунг, а щоденна праця на благо своєї батьківщини. Патріотизм – це почуття, це любов до своєї вітчизни, це любов до своєї культури. Патріотизм – це коли ти готовий положити душу і тіло ради захисту своєї України. Патріотизм – це не любов до ідей, це любов до вітчизни. Хто не належить вітчизні своїй, той не належить і людству. Можеш вибрати друзів і дружину, вибрати не можеш, тільки батьківщину. Усвідомлена любов до свого народу не поєднується з ненавистю до інших. Батьківщину люблять не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Той, хто не любить свою країну, нічого не може любити. Є народ, яким любить забути. Справжній патріот – це та людина, яка любить свою батьківщину. Це людина, яка з гідністю ставиться до людей, які в ній живуть. Це жертовність. Це любов до того, що її оточує в цій державі. Це направлення своїх справ на економічне зростання та звеличення своєї держави. Ми – українці! Ми любимо свою державу! І ще раз, ми українці, ми любимо свою державу. Ми українці! На що три, давайте. Раз, два, три. Ми українці! Ми любимо свою державу! Молодці. Зараз ще будуть вопроси. Будуть вам задано 5 вопросів. Можете відповідати по очереді, можете по отдельності. Вопроси не сложні. Можете всі вместе, да. Ну, тільки не перебивайте. Так, готові, да? Да, можна задавати. За що ми пишаємося своєю Україною? За людей, які в ній проживають. За те, що вона така єдина в нас. За те, що ми, українці, об'єднані заради досягання своїх цілей, заради того, щоб наша країна звеличувалась, стала сильнішою і краще. Зрозуміло. Добре. Назвіть якості, притаманні справжньому патріоту. Сила, воля, чесність, мужність, любов до батьківщини. Так. Так, друзі, це, будь ласка, які ви знаєте народні символи України? Народні калина. Верба і калина. Це державна і народна. Без верби і калини нема України. Правильно. Будь ласка, скажіть, які знаменні дати пов'язані з історією незалежності України ви знаєте? Знаменна дата – це незалежність нашої держави, яку ми здавали у 1991 році. Знаменною датою для нашої держави. 24 серпня, цей день. Ще до знаменних дат. 28. Знаменна дана. 1861 рік, коли відмінили кріпацтво. Так. Добре, наступне до вас. Таня, яких ви знаєте відомих українців? Раз Дмитро Шевченко. Так, історичний український, да? Сковорода. Православ Сковорода. Так. Іван Франко. Іван Франко. Іван Франко. Ярослав Кондрий. Михайло Грушевський, так. Багато інших. Дуже багато. Дуже багато. Я думаю, козаки. Як ти знаєш? Ну, Богдан Хмельницький, гетьман. Іван Мазепа. Вишневецький. Сагайдачний. Коли Корвун, перша конституція України. Що ще можемо додати до всього? Дякую. Все, все вопросы. Все? Да. Все. Спасибо большое, ребят. Молодцы. Следующую команду. Давайте.